Пане Вадиме, розкажіть, будь ласка, яку сьогодні допомогу отримали, коли звернулися, наскільки цей процес швидко допомоги і куди це все піде? Звернулися ми до Полтавської обласної організації працівників профспілок освіти Полтави України десь, мабуть, 2-3 тижні тому. Тому вони достатньо оперативно відреагували на наш запит, на наші потреби, достатньо оперативно виконали це наше замовлення, якщо можна так сказати, за що їм ми дуже велике дякуємо. Наскільки важливі ці всі речі, які сьогодні передали? Ці всі речі дуже важливі, оскільки насправді зараз в Збройних силах України не зовсім така хороша ситуація із забезпеченням тими ж запчастинами. У нас дуже велика проблема – це запасні частини до автомобільної техніки, оскільки в свій час при формуванні підрозділу автомобільна техніка була нам надана не першої свіжості. Вона зараз дуже часто виходить з ладу, її часто потрібно ремонтувати. Тому будь-які запчастини, будь-який інструмент – це для нас дуже важливо. А тепловізори, які були куплені цією організацією, це взагалі, це, скажімо так, питання життя наших військовослужбовців.